До цього працюють наші військові на Мелітопольському напрямку, в тому числі 47-ма бригада, яка зараз туди приїхала і нищить російські літаки та гелікоптери. Постріл! Моя задача самим не літає і другим не даємо, розумієте? Збивати те, що літає, що кошмарить наших хлопців. Постріл! Єс! В той день вони так трошки утром зайшли, але була туманність, а потім другий раз зайшли і так в наглу. Два чуть-чуть далеко, а третій так гарно на мене йде. Вертольот К-52, який вартує 17 мільйонів доларів. Та і вирішили його приземлити, а він йшов і дуже близько зайшов, тобто в радіус моєї ракети, і зробили пуск. Єс, бля! Красава! Його і посікло, і він камнем вниз. Так що земля йому бетоном. Єс, робота! Ті хлопці, що були контужені, аж вони кричали. Кричали, матюкались, раділи, що хлопці, спасибо, що дали їм за нас здачі. Красава! Дуже велика радість, ну, звісно, бо коли бачиш, коли хлопці йдуть ранених, несуть і контужені, і розказують, що тільки літ працював, то дуже великі емоції, коли посадив його. Ну, це, знаєте, як злітає ракета, наприклад, SpaceX, там. Красивий зльот там, все удачно, і оце така команда, знаєте, на пункті управління, там всі такі, да, там, шу. Дякували, дуже велике, дуже, що ми їх покошмарили, і вже вони більше не працюють. Ми їх добре полякали, добре. Є результат, такий комплекс, перший раз в таких діях, і показав себе діючи, дуже діючи. Недаром мене держава вивчила, і я зробив свою роботу. Вони посилають на Україну вбивати наших людей, дітей. То краще за ці гроші, якусь інфраструктуру, покращили своє краще життя. А так вони крадуть у нас холодильники, унітази. Одну хліб на ці 17 мільйонів купити унітазів, холодильники і роздати людям. Хлопці йдуть, всі йдемо посадка за посадкою. Але йдемо вперед, не шагу назад. Йдемо вперед. Ну, я думаю, що скоро в будущем купаюсь на морі у тебе вдома.